Дался! Ближче, Петь, ближче, ближче, ближче. Зада Маші, поможеш. Шприці. Дай-ка. Мало ближче ще. Ще ближче. Ось де баба. Мамо, задиша ногу. Ось де гамаш. Мабель назай. Кондоме делимо, курце гасимо. Чай грим, що топляв до зада мало. Мача. Так лезеш, бо на відповідь. Акція успіла. Und 3, 4 am Takt. Jo,